триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Зараз до нашого ефіру доєднується військовий експерт Олег Жданов. Пане Олеже, добрий день, чи чуєте нас? Добрий день, чую. Дякую, що приєдналися до ефіру. Тож от знову в інформаційному просторі з'явилася така тема того, щоб Україна отримала від Ізраїлю залізний купол. Ну, не просто отримала, а купила. От про це заявив посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук. Ну, він пише, говорить про те, що нам потрібна допомога Ізраїлю. Ми пам'ятаємо, що тема про залізний купол була, ну, там на самому початку війни, і багато говорилося про те, що, ну, були якби роздуми щодо того, наскільки ефективна ця система противоракетної оборони для України. Тож от давайте більше поговоримо про це, чи воно нам потрібно і чи воно буде ефективно. Дійсно, воно ефективно. Сьогодні, мабуть, зі всіх систем протиракетної оборони найбільша ефективність – це у системи «Железний купол». Вона складає більше 90%. Це перший момент. І другий момент – так, дійсно, вона потрібна. Незважаючи на те, що вона є тактичною ланкою, тобі ж системою ближнього радіусу дії, але все одно вона потрібна. Вона закриває або полосу шириною 140 кілометрів, тобі ж раз з радіусом 70, а висоту 4 кілометри. Або вона може повністю прикрити невеличке місто площею, там, допустимо, до 150 квадратних кілометрів. От якщо ми говоримо про те, що ми, ну, просимо Ізраїль нам його продати, тобто це означає, що в них має бути багато цих систем противоракетної оборони, і що вони навіть, ну, зважаючи на те, в якому оточенні саме знаходиться Ізраїль, що, як ви гадаєте, чи це взагалі можливо купити в них це? Можливо, чому? Азербайджан купив. І, до речі, не тільки сухопутну, ну і морську компоненту вони купили залізного купола і поставили на свої кораблі, прикривали свої міста під час війни кораблями Каспійської флотилії. От. Так що, ну, Сполучені Штати мають таку систему, ну, вони є співавторами її розробки разом, американська і ізраїльська компанії розробляли. От. Тому думаю, що цілком можливо. Але Ізраїль, наскільки я розумію, на сьогоднішній день вони не знаходяться в масовому виробництві. Вони були вироблені, був якийсь створений, я так розумію, запас. І на сьогоднішній день ми знаємо, що 9 батарей стоїть на бойовому чергуванні вздовж кордонів Ізраїля, а, ну, є ще там якийсь невеликий запас. Більше даних про випуск цих систем на сьогоднішній день, на жаль, немає. Ну що ж, будемо чекати, що нам відповість на це Ізраїль, що він відповість на от таку заяву посла України в Ізраїлі. Інша історія, яка з'явилася, це те, що Польща поставить Україні 56 гармат гаубиць «Краб». Ну, там говориться про те, що вже 18 одиниць ми вже маємо. От що це за гаубиці, як вони працюють? Це гаубиці, це самохідні гаубиці польського виробництва. Вони закуповують стволи для цих гаубиць, а решту виробляють самі повністю. Всю ходову частину і саму артилерійську систему. На неї тільки встановлюється куплений ствол. Вона має дуже, дуже гарні характеристики. Напівавтоматичне наведення, відповідна скорострільність, майже така, як у гаубиць «Сюзанна» або гаубиц PHZ-2000, ну і дальність стрільби в неї до 40 кілометрів. Ну, в залежності від боєприпасу. От ви говорили про те, що так, вони закуповують стволи. Там повідомлялося, що от для укладання цього контракту з Україною була потрібна згода німецької та корейської сторони. Ну, тому що там частина машини виробляється у Кореї та Німеччині. А що це за історія так з посередниками? Це завжди так було? Для того, щоб продати іншій країні якусь зброю, то треба завжди узгоджувати з тими, хто є автором комплектуючих? Так, справа у тому, що ті, хто країни, які приймали участь в розробці і приймають участь у виробництві, вони теж мають свою частку права на цей вид зброї. І така мирова світова практика, що країна або країна походження, або країна
яка сумісно виробляє таку зброю, вона повинна дати згоду на передачу цієї зброї третій стороні. Зрозуміло. Ну от зараз що добре, що ми нарешті говоримо не в майбутньому часі, ну щось нам там передадуть, а вже про те, що сталося. Ну тут говориться також про те, що Норвегія вже передала Україні 22 самохідні гаубиці М109. Це щось таке подібне до польських крабів? От поясніть нам, будь ласка. Ні, польський краб – це сучасна гаубиця, і вона вже розроблялася в умовах сучасної війни. І це виробництво 21-го сторіччя. М109А1, вона більш стара, в неї менша дальність, в неї 22 кілометри максимальна дальність стрільби. От, але вона все одно претерпіла модернізацію, і на сьогоднішній день він є напівавтоматичною гаубицею в плані наведення гаубиці на ціль. І тому будемо казати так, паладин трошки, ну це не паладини, це їх предшественники, але остання версія М109А7, по-моєму, вона називається паладин. А ці гаубиці М109, вони трошки старіші, але на сьогоднішній день і вони теж відповідають сучасним умовам. Добре, давайте тоді далі поговоримо трошки про ситуацію на фронтах. От була заява від президента Володимира Зеленського, він там спілкувався з журналістами, і він заявив, що найбільш загрозлива ситуація, на його думку, на Запоріжжі. От як ви це пояснюєте? Ну, можна сказати, була. Справа у тому, що ситуація міняється дуже швидко, дуже динамічно. Чому? Тому що там ворог збирав угруповання військ, і ми думали, що він буде відновлювати наступальні дії в бік Запоріжжя або в бік Краматорська звідти. Але на сьогоднішній день стало відомо, що вони терміново знімають війська з запорізького напрямку. Я так розумію, що це пов'язано саме з боями навколо Северодонецька. Вони хочуть підсилити за рахунок інших напрямків, підсилити Северодонецький напрямок для того, щоб все ж таки спробувати взяти місто до 10 червня. Там 10 червня у них черговий дедлайн, політичний дедлайн, який поставлений російським військам. Тому на сьогоднішній день можна сказати, що загроза на запорізькому напрямку трохи зменшилася. Зрозуміло. Ну, от якщо ви вже говорите саме про схід, то так, ну, є інформація, Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації, заявив про те, що російські війська планують захопити Сєвєродонецьк та перерізати трасу Лисичанськ-Бахмут до 10 червня, ну, от саме підтверджує ваші слова. Наскільки там велика загроза того, що це станеться? Як ви оцінюєте ситуацію? Ну, загроза така дійсно існує, але її і вірогідність я би оцінив на сьогоднішній день, мабуть, 50 на 50. Справа у тому, що, в принципі, трасу ми тримаємо. До речі, ми її не користуємось, тому що вона прострілюється російською артилерією. Дуже щільно прострілюється. Но в будь-якому випадку ми її тримаємо. І війська, російські війська, які просувалися до траси з боку Попасної, вони зупинені. І на сьогоднішній день надійно утримуються нашими військами. Що стосується самого міста Северодонецьк, то там дуже складна ситуація. На сьогоднішній день я розумію так, що ніхто не може чітко сказати, де проходить лінія фронту. Там ідуть вуличні бої, деякі райони чи вулиці переходять із рук в руки, але тим не менш ми тримаємо як мінімум майже половину міста. Ну, от є ще одна траса Лисичанськ-Бахмут, так, і там говориться про те, що вона обстрілюється, але не контролюється росіянами. От які загрози у нас там? Ну, я ж тільки розказав, на трасі Лисичанськ-Бахмут ми утримуємо російські війська. А, в Україні Попасної так, ви вже сказали. Так. Остановлені. Так. Я мав на увазі іншу Барвінку Слов'янськ, от саме на Донецькому напрямку. Іншою дорогою, наскільки я так розумію, що вона
менш прострілюється, і ми користуємось або нею, або іншими шляхами, які прокладені сьогодні в цілях безпеки, щоб вони не прострілювалися російською артилерією. Ну, от коли ми говоримо про те, що зараз відбувається на Сході, і не тільки на Сході, ну, багато експертів говорять про те, що Україна веде маневрену війну. От, щоб пояснити нашим слухачам та глядачам, які не є військовими, маневрена війна – це як? Ну, маневрена війна, ми створюємо декілька рубежів оборони і між ними переміщаємо наші війська на кожному рубежі, намагаючись нанести противнику максимальний урон. Якщо противник вимотується, то у нас є можливість застосувати контратаку для того, щоб повернутися на якийсь із ранньо залишених рубежів оборони. Ось що таке мобільна оборона. Те ж саме ми робимо фактично і в наступі. Ну от так, на півдні, ну, говорять про те, що Міністерство оборони Великої Британії сьогодні з посиланням на дані своєї розвідки повідомило, що українські війська досягли певних успіхів у контратаці на південно-західній Херсонщині, у тому числі відновивши плацдарм на східному березі річки Інгулець. От те, що росіяни відводять війська від Запоріжжя, от як ви вважаєте, що вони хочуть таким чином посилити своє угрупування в районі Сєвєродонецьку. Що це дає нам, які шанси, що нам дає саме такі відведення для того, що ми маємо на півдні? Ну, можливо, вони і на південь. Я не можу стверджувати 100%, куди переміщаються ці війська. До речі, там із Мелітополя познімали всі гарнізони, які знаходяться, я так розумію, всередині окупованих територій, теж їх всіх підгребли, і вони або з'являться на Сєвєродонецькому. Я так висловився, тому що Сєвєродонецьк сьогодні політичне завдання. Хоча Херсон для Російської Федерації теж загрозливий напрямок, тому що ми там маємо успіх. Невеличкий, але все одно успіх. Но подивимось, де з'являться ці війська, які вони перебрасують з Запорізького напрямку, чи на Херсонському, чи на Сєвєродонецькому. Я все ж таки більше налаштований на те, що вони з'являться на Сєвєродонецькому напрямку. Ну от ще була публікація журналу The Economist. Вони писали про те, що от саме в Мелітополі партизани українські можуть зіграти вирішальну роль під час контрнаступу. Ну і вони там посилаються на те, що там кожні кілька днів у Мелітополі щось відбувається. Чи там знищують бронепоїзд, чи то обстрілюють командні пункти, чи то підривають залізничні колії. От як можуть зараз саме партизани, ну, під час такої тимчасової окупації, допомагати українським силам? Ну, якщо партизани дійсно будуть діяти разом з Збройними силами України, а я так думаю, розумію, що саме так і буде відбуватися, то вони можуть забезпечити порушення логістичних ланцюжків, по яким снабжається чи забезпечується угруповання військ Російської Федерації, які ведуть бойові дії. Оце головне завдання партизан. Якщо вони зривають постачання, то війська на передньому краї залишаються або без палива, або без боєприпасів, або навіть без їжі. Це дуже суттєво впливає на їх боєздатність і допомагає Збройним силам. І отака, ну, я би сказав, навіть, мабуть, атака з двох боків, вона буде нам сприяти тому, щоб ми мали успіх в своїх наступальних діях. Ну, ми з перших днів говоримо про роль Білорусі, і там всі говорили про те, що ні, Білорусь все-таки не буде вступати у цю війну. Український генштаб повідомив про те, що Білорусь завершує формування ударного угрупування біля українських кордонів, і що от їхнє командування отримало наказ закінчити процес до 11 червня. Ну і також на кордоні з Україною білоруси вишукували російські ракети «Іскандер». Ну і тут знову це 11 червня, там 12 червня в них що, там День Росії. Тож от, як ви оцінюєте загрозу з того боку? Ну, загроза існує. Бачите, ще вчора ми казали, що ми не спостерігаємо формування ударного угруповання. Сьогодні вже Генеральний штаб каже, що таке угруповання ось-ось буде завершено. Скажу так, що вони почали розгортати армію. Так, да, загроза існує. Но наскільки
вона буде реалізована, оце дуже велике питання. Справа у тому, що там, де вони зосереджують сьогодні свої війська, там не саме краще місце для наступу. От я так думаю, що от ракетний удар — це більша загроза з боку Білорусі для західних областей України. Ну а що стосується, і знаєте, коли очільник Білорусі на такій імітованій, хоч і не імітованій, хоча і імітованій зустрічі з, ну, з мешканцями Білорусі, да, от він вчора там заявив, що Збройні сили України відірвуть голову будь-кому, хто сунеться в Україну. А якщо це нацики, як він сказав, то ще гірше буде. Ну і після цього віддавати наказ, коли він створює в суспільстві думку, що це не наша війна і не треба в неї втручатися, і після цього він скаже, що давайте війська повний вперед, наступаємо на Україну. Ну, я дуже сумніваюся в цьому. Ну, подивимось. Я думаю, що ворогідність треба залишати десь на рівні теж 50-50% і бути готовими до відсічі збройної агресії з боку ще Збройних сил Білорусі. Ну, ми також з самого початку війни говоримо про роль кадирівців в цій війні. Там багато говорили про те, що вони не приймали, не приймають активну участь саме у боях. Потім нібито їх навіть кинули в Северодонецьк, ну, тому що вони дуже хочуть захопити це місто. От було опубліковане нове відео, воно має назву «Кадирівці проти кущів». Вони біжать по дорозі, стріляють по якихось, ну, насправді, по кущах. Тож от, чи щось змінилося з боку того, як кадирівців, тобто ці війська Рамзана Кадирова, використовують на війні проти України? Ну, справа у тому, що це ж не піхота, а справа у тому, що, ну, по-перше, не існує, юридично не існує ніяких військ Кадирів, Рамзана Кадирова. Це бійці Росгвардії російської. Те, що у них регіональний чиновник керує федеральною службою, силовою структурою, ну, я казав, що це початок розвалу Російської імперії, її фундамента, її силового фундамента. От. Вони дійсно не піхота. І вони, якщо вони попали в Северодонецьк і там отримали, до речі, вони і в Маріуполі там теж отримували від наших захисників, то вони відходять, вони намагаються якомога скоріше вийти з зони бойових дій, а потім знімають відео, де вони начебто воюють там і показують, які вони великі вояки, намагаючись підтримати той самий міф про саме таких злих кадирівців, які розхожі в Російській Федерації. У нас він не працює, тому що, ну, ми ж, що нам, яка нам різниця, що це будуть кадирівці, що це будуть військові Збройних сил Росії. В будь-якому випадку вони окупанти-загарбники, ми їх знищуємо або вибиваємо з їх позиції. Тому для нас це не і має такої психологічного впливу, як, допустимо, для громадян Російської Федерації. Ну, є ще один такий персонаж російський — Сергій Шойгу. Так, Сергій Шойгу, глава Міноборони Росії. Багато говорили про те, що його можуть відсторонити. Можливо, це відбудеться, ну, після того, я думаю, що після того, як Україна переможе, то так його відсторонять. Тож, ну, говорять про те, що його вплив мав зменшитися. Тож, він заявив про те, що російські окупанти вже відкрили сухопутне сполучення Росії з окупованим Кримом, от через ці тимчасово окуповані південні області України. Що це для нас означає? Чи це означає те, що вони будуть триматися оцих південних областей і намагатися, ну, тобто, кидати туди всі свої сили, щоб їх отримати? Чи це так? Так, на жаль, так. Ну, нехай трохи помилуються тим, що сполучення вони відкрили, поки ми не повернемо собі ці території і поки ми не перейдемо в контрнаступ. Ну, така, на жаль, така можливість у них сьогодні є. І да, дійсно, є підтвердження, особливо з Херсонської області, що іде техніка, іде озброєння для російських військ через Крим. Заходять ешелони, вони намагаються підсилити ось це угруповання військ, яке знаходиться біля в Херсонській області. А можливо, ця техніка йде і далі, і в тому числі і на Криворізький напрямок, де сьогодні спостерігається зменшення бойової активності.
Ну, тим не менш, поки ще і вони риють окопи, будують лінії оборони, намагаючись в подальшому утримувати ці території якомога довше. А от є ще такий фактор, ну, про який, зрозуміло, багато говорять, і ну, те, що ми звикаємо до війни, світ звикає до війни. З іншого боку, ну, медіа світові менше пишуть саме про війну в Україні, тому що в них з'являються якісь інші новини, ми вже там на другій сторінці, на третій сторінці, так якщо говорити, так, говорити нібито ми там в якійсь газеті. Так ось, як ви гадаєте, що це означає для саме нас, для українців, з точки зору задіяності наших громадян, з задіяності міжнародної спільноти, що можна прогнозувати? Ну, так, да, дійсно, не можна триматися все життя на першій сходинці. Іноді бувають взльоти, іноді бувають падіння. Я так розумію, зараз йде спад активності, але він, на мій погляд, він буде дуже сильно прив'язаний до активності бойових дій. Якщо на фронті буде змінюватися оперативна обстановка, якщо будуть траплятися події, які будуть впливати на хід компанії, то повірте, ми знов будемо на перших шпальтах і на перших полосах. І увага буде знов прикута до України, до нашої війни, до Російської Федерації і таке інше. Тому, да, сьогодні така от патова ситуація на фронті, коли ми, Росія вже не може наступати, а ми ще не можемо наступати, вона призводить до зменшення цікавості з боку і засобів масової інформації, і політиків в тому числі. Ну, ми правильно розуміємо, що все має змінити, ну, з нашого боку, коли ми отримуємо саме ці реактивні системи залпового вогню, які ми так вже давно-давно чекаємо. Можливо, якщо ми будемо проявляти активність і ці системи вплинуть, а я думаю, що вони саме вплинуть на хід бойових дій, хоча б на одному напрямку, то так, знов-таки ми повернемося в інформаційне поле і будемо на новиною номер один. Всі будуть обговорювати події в Україні, що нам, до речі, і потрібно. Пане Олеже, дуже дякую за вашу аналітику. Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.